призначаємо позачергову сесію. Поки я був на лікарняному, робоча група, яка сформована була на першій сесії, вона пропрацювала регламент міської ради, який завтра буде першим питанням заслуховуватися на сесії, я думаю, проголосований. На завтра буде подання на секретаря міської ради, я думаю, що депутати проголосують секретаря міської ради. Потім... Там буде одна кандидатура? Так, одна кандидатура, це виключне повноваження міського голови подача, тому завтра я запропоную секретаря міської ради кандидатуру. Таємним голосуванням депутати проголосують чи за, чи проти, побачимо вже завтра. Третім питанням буде винесено положення про комісії постійні, депутатські комісії, ну і, звичайно, поіменне розподілення депутатів по комісіям. Робоча група напрацювала проєкт рішення, він на робочій групі був проголосований, тому завтра такі чотири формальні питання будуть винесені, я думаю, проголосовані, і з завтрашнього дня вже зможуть нормально функціонувати і працювати комісії. Це земельна комісія, бюджетна комісія, комісія з питань житлово-комунального господарства, місцевого самоврядування та освітянська і медична комісія. Тому що з квітня місяця не відбувалися сесії Смілянської міської ради, і зараз ті людські питання, які не проголосовані були попередньою каденцією депутатів, нам потрібно, щоб вони пройшли всі комісії, і ми проголосували вже новим складом депутатів. Тому я завтра на сесії запропоную якнайскоріше створення, утворення комісії, щоб комісії ці дійсно з після завтрашнього дня почали вже працювати, проговорили всі рішення, всі проекти рішень, і будемо готувати третю сесію для того, щоб проголосувати всі людські питання. Тому що там швидкими темпами буде. Все буде дуже швидкими темпами, тому що людських питань дуже багато. Це надання матеріальної допомоги. Люди чекають там з весни. Це і земельні питання, там більше 300 земельних питань, тому це все швидкими темпами буде йти, для того, щоб нам не зупинити життєдіяльність нашого міста. І крім того, це основне, бюджет 2020, нам дуже багато незакритих питань, це і медицина, це і освіта, це житлово-комунальне господарство, тому що у нас нема фінансування на утримання об'єктів благоустрою, нема фінансування на утримання зовнішнього освітлення, тому в четвер до мого лікарняного ми провели наради з усіма розпорядниками коштів, крім медичної галузі і освітянської галузі. Сьогодні ми закінчимо з освітянською галузю і потім вже налагодимо свою роботу, запропонуємо бюджетній комісії свої бачення для того, щоб це все проголосувати на найближчій сесії Смілянської міської ради, і місто дійсно запрацювало в усіх напрямках. І будемо, звичайно, готуватися до бюджету 2021 року, тому що він повинен бути збалансований, дуже багато всяких пропозицій звучить, і нам треба до бюджету злагоджено, збалансовано підійти всім депутатським корпусом.